Літо у самому розпалі, а тим часом в Ужгороді всього одна офіційна зона відпочинку біля води. Розташована вона на Ботанічній набережні біля дитячої залізниці. Однак пляжем це назвати складно. Територія повністю не облаштована. Для відвідувачів доступна тільки одна роздягальна та туалет, який майже весь час закритий. Біля води можна лише засмагати. Рішенням міської ради купатися в річці Уж категорично заборонено. У зв'язку з тим, що річка Уж взагалі є гірською річкою з її складним гідрологічним станом, похилі береги, не можна більше облаштувати місце. Це вибрано з тим, що там є плоский берег і там оптимально. Більше нема де просто. В Ужгороді працює ще декілька приватних зон відпочинку. Окрім басейну, на території є достатня кількість лежаків, комфортний санвузол, роздягальня та дитячий майданчик. Щоправда, за це задоволення доведеться заплатити. Вартість дорослого квитка на цілий день складає 100 гривень. Для дітей віком від 5 до 12 років – 80, малечі – до 5 років – безкоштовно. Є можливість відпочивати як діткам маленького віку в догляді з батьками, так і дорослим людям. Параметри басейну – довжина 13 метрів, ширина 6 метрів. Окрема секція для дітей, де глибина води дозволяє їм себе комфортно почувати. Глибина басейну дорослого – від метру до 1,80 метрів. Популярним місцем відпочинку в Ужгороді є також Радванський кар'єр. Тут є лежаки, парасольки, душ, туалет та декілька роздягалень. Вхід на територію безкоштовний. Багато комплексів знаходиться і на околицях Ужгорода – в Чопі, Нижньому Солотвині тощо. Ціни тут різняться. В середньому квиток коштує від 100 гривень.